Керівник гурту «Побратим» Віктор Лупійчук розповідає, 30 років тому художників об'єднала народна тематика. В 90-х роках група молодих художників, ще тоді молодших трошки, енергійніших, то було 30 років назад, зібралася в основному за тематикою робіт, зібралася гурт. Бо всі працювали в українській національній тематиці, в козацькій тематиці. Всі були під враженням робіт Володимира Лупійчука. Через то ми, то мій батько, так. Через то ми рахуємо його десь духовним, руслокословним вдохновителем гурту «Побратим». Зібралися і вирішили робити виставки. Віктор Лупійчук на виставці представив 16 робіт з різьби по дереву. Показує найновішу шопку, яку створив у цьому році. У ній об'єднав дві роботи батька скульптора Володимира Лупійчука, які зберігалися в майстерні, решта – його власні. Володимир Фльорків виставив 5 робіт з різьби по дереву, шкатулку, дзвіночок, табуретку, 2 столи. Один із них – це кармічний стіл, який визначає, скажімо, чисто людське бажання жити. Це є питання добра і зла. Воно має інкрустацію, певні кармічні знаки, які дозволяють людині бути, скажімо так, духовно багатим, незалежним від якогось певного матеріального смислу життя, суті самої. На цій виставці Петро Зварич представив 12 робіт. Це живопис «Олія». Ось цю картину він назвав «На побаченні». В образах козака та української дівчини художник побачив себе та свою дружину. Це велика, як так казав, для нас така дружня спілка, бо розпадається, розбігаються по якихось тих чи інших умовах чи за кордон. А в нас, правда, ніхто не виїхав за кордон, і ніхто не поїхав на роботу, і всі якось так помаленьку тут даємо раду. Микола Груць для виставки відібрав 7 картин. Я останнім часом відійшов від тематики гурту «Побратим». Ми раніше створили роботи національну, козачину. Ще змінилися, я зараз більше працюю в жанрі урбаністики, тобто малюю вигляди міста Тернополя. Просто люблю малювати наше місто в різні пори року, в різні настроєві роботи такі от. Директор Тернопільського художнього музею Ігор Дуда каже, члени гурту «Побратим» продовжують мистецькі традиції українського скульптора Володимира Лупійчука. Мені здається, що тут якраз в основі цього гурту є наша українська патріотична тематика. Це звернення до історії, до козаччини, до фольклору, до історії нашої. Анжела Шова, Оксана Галіяш, новини.